справді комфортне та надійне житло. Будівельна компанія «Матла». Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір. Вітаю, з вами Тернопільська погода та я її ведуча Анастасія Солтисяк. 28 грудня відзначають День Святого Єлеферія. Погода цього дня вказувала на те, яким буде березень наступного року. Давнину погоду визначали ще так. Якщо в день був сильний мороз, а надвечір різко ставало тепло, то це означало, що холоднече ще попереду. То яким же буде насправді 28 грудня у Тернополі та області, розкажуть тернополяни. Область хмарно з прояснення, без істотних опадів. Вночі та вранці на дорогах ожеледиться. Температура повітря вночі від 1 градуса морозу до 4 градусів тепла. В день 4-9 градусів тепла. Передаю привіт всім своїм рідним знайомим. Також хочу побажати веселих різдвяних свят і з наступаючим новим роком. Місто хмарне з проясненням, без істотних опадів. Вночі та вранці на дорогах ожеледиться. Температура повітря вночі від 1 градусу морозу до 1 тепла. В день 6-8 градусів тепла. Восьмого грудня – Міжнародний день кіно. Саме цього дня у 1895 році у Франції відбувся перший показ короткометражного кіно «Прибуття потягу на вокзал Ла-Сьота». Глядачі настільки повірили у реалістичність картини, що почали втікати, боячись потрапити під колеса потяга. А на сьогодні у мене все. Я прощаюся з вами. Побачимося на телеканалі ТВ4. Справді комфортне та надійне житло. Будівельна компанія «Матла».Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір.